щоб були у владі такі молоді, оцю наволочу, яка каже, була комуністична, живота, оцю, всю прогнати треба, молодим дати владу, і особливо цим хлопцям, які зараз гинуть на полі. Кожного бою, кожного дня в нас є загиблі. Оцим хлопцям дати, які ще живі, дати владу. Ну, мабуть, про те, як живе звичайний народ. Пенсіонери, робочі. Я вважаю, що ми недостатньо отримуємо для того, щоб більше мати. Ну, та ж молодь, щоб більше могли десь їздити, а старші люди щось більше собі дозволити. Про те, що хоче народ. Хотів змінити би власну ідеологію народу і ці стереотипи, які нікому не потрібні від народу до влади, принаймні. Зробити так, щоб люди почали вірити нарешті. Про простого народу, по-перше. Простий народ. Які його потребності, можливості і що йому треба. А вона не знає, вона далека від простого народу влада. Дуже далеко. По-перше, культура загнана. Музеїв немає в нас. Ви знаєте, оскільки є приміщення, вони все продають судам, там ще й. Щоб нова прийшла влада, порядочна. Всі хочуть жити добре. І що треба дотриматись правил всім, ну це і в нас стосується звичайних громадян, звісно, тому що в нас всі люблять повчати, ніхто не хоче сам робити так, як треба. Ну і влада береться з людей, якщо ми, мабуть, будемо нормальними людьми і дотриматись якихось людських правил і законів, то і влада, мабуть, зміниться під наші потреби. Щоб вони успішно свої обіцянки виконували і піддержувалися до тих слів, ті, що вони самі собі та вже говорять і обіцяють. Про проблеми людей нагальні. Діти не мають можливості з далекої сили діставатися до навчальних закладів. Відповідно, це є і транспорт. І програма «Шкільний автобус» не завжди вона виконується. Щоб добре працювали і тільки для людей все. Не для себе, а для людей. От мені, як такої людині, яка пішки багато ходить, хочеться тротуари добрі. Не скрізь вони добрі. Особливо на ювілейному.